Сьогодні ми започаткували дуже хорошу річ. Справу заохочення підростаючого покоління займатися спортом, досягати значних вершин, тим самим прославляти як нашу спортивну школу, так нашу громаду і нашу Україну, як на європейській, так і на міжнародній арені. Цього року, і це вперше в історії міста, громади, ми започаткували стипендію кращим учням школи, які мають якісь високі досягнення. Зараз ми надали такі сертифікати учням в одиночних видах спорту. Це боротьба, це бокс. Також плануємо продовжити цю роботу в командних видах спорту. Футбол, волейбол і так далі. Ідея принесена функціонерами школи, начальником відділу молоді і спорту, депутатами міської ради. І коли вони прийшли з цією ідеєю, однозначно міський голова відразу її підтримав, сприйняли ми всі це, скажімо так, на ура, прийняли відповідне рішення виконкому, затвердили положення, визначилися із сумами при формуванні бюджету, заклали відповідну кількість коштів, тому ну, це вдалося нам разом зробити. Дякую всім причетним за сьогоднішню подію, які запросили нас та вручили сертифікати. На стипендію нас подали. Буду надіятися, що греко-римська боротьба та бокс буде ставати все краще та краще. Хочу побажати всім майбутнім спортсменам нашої Долинщини високих результатів, таких, як досягаємо ми, які досягають спортсмени греко-римської боротьби. Зараз міська рада дає нам такий поштовх, дає нам можливість заробляти, можна сказати, оплачує нашу працю. Будемо дуже сильно надіятися, що це буде продовжуватись в подальшому. Окрім цієї стипендії, яку ми даємо дітям, ми також відповідними грошовими винагородами відзначаємо і тих тренерів, які тренують дітей, які допомагають їм досягати високих результатів. Тому вітаю сьогодні дітей, наших спортсменів, вітаю тренерів і всю спортивну спільноту нашої громади із такою подією. Хочу, щоб ви надалі розвивалися, досягали значних висот і якнайкраще представляли нашу школу, нашу громаду і нашу країну.